І так, шановні мої підписнички, дружина приїхала, придбала мені дещо до причіпу, так що можу тепер повноцінно займатися прицепчиком. Потрібно його зараз буде підшліфувати і потрібно зразу ж ґрунтувати. Потім фарбувати, бо часу немає. Потрібно швидко-швидко це все зробити. Зараз показую, що придбала. Так, бачите, абрикос в цьому році вродило дуже-дуже багато, так що не звертайте уваги, такий фон. Так, ось що дружина придбала. Так, це для бензокоси я попросив цю шлєску, потім масилко для бензокоси, потім це собачкам корм, потім саме основне це круги. Зай, це ті, які мені потрібні були. Бомба. І фарбу. Чорну накрила. Так що зараз будемо займатися цим причепом. Красота, да? Короче, шановні, приїхав Мішка-братішка, каже, діло буде. Кажу, це ти увлекся прям. Розход великий. Ну, закінчилося. Вже все. Короче, я ж ні разу не фарбував, а Міха вже ж мастер по цим ділам. Кажу, покажи мені, як воно хоч що до чого. Міха приїхав раз-раз і вже все готово. Погрунтуємо крила і перейдемо до ґрунтовки самого ж причіпу. Бачите? Зараз трошки шліфовочних ще робіт і буде все добре. Вам не здається, шановні, що я всіх сьогодні припахав з цим причіпом? Мішка-братішка приходив, ці ж щітки красив, фарбував, дружину ось припахав, витираю, безжир'я. Бачите, який я трудолюбивий хлопець. Тут Марфа допомагає, да? Донечка, розповідай щось. Привіт, Михайсон, привіт, привіт. Та, я буду ґрунтувати його повністю. Зараз заклею ось цю табличку. Так, економніше, мені ще фарбу потрібно розбавляти, бо ти щось там увліклась. Економно. Економія повинна бути економною. Так, працюємо далі. Зараз заліплю цю, щоб не покрасив її. І будемо далі працювати. Да, Марфушка? Так, виключай, да, батько? Працюй. Шановні, нічого тут важкого немає. Нюанси так, це краще. Фарба підсихає і будемо фарбувати наші вагоночки. Не перемикайтеся. І от, друзі, ми на полі нашому кавунячому, на іншому, а у продюсер поле називається, сорт кавуна. Так, Захарчик тут. Я знайшов спілий кавун. А як ти, синок, розбираєшся, коли він спілий? Ну що, ось, суха. Спіралька? Ось, спіралька і листочок. Да? Да. І що це означає? Можна його зривати на ринок. Так? Да? Да. Оце мужик. Ану постукай, як він. Звенить? Так. Да. Отак, так? Да? Наші кавуни самі солодкі, да, синок? Так. А ось оцей, що ти за цей скажеш, Захарчик? За цей кавунчик, що ти скажеш? Тоже. Що тоже? Можна зривати. Чого? Тому що він теж спілий. Ось листочок. Ні, це сама головна, да? Спіралька і все, зриваємо. Сюди, чи назис, да? Оце да. Це помічник. Щоб я без нього робив би, да? Да. Так, ми півполя ще не пройшли навіть. Працюємо далі.
Так, прийшла група підтримки до нас. Дивіться, які розміри кавунів, дивіться, шановні. Ось, ось. Це я не знаю, гіганти якісь. І це все без поливу. Без поливу і без, і без добрю. Так, да, без нічого. Такий ми вам дамо. Да. Ну що, дедушка, далі йде. Так, дивіться. Ми йдемо по квадратах. Квадрат я, квадрат батько проходить. І в мене 8 штучок, а батька мішків 3 назбирали. Буває і таке. Працюємо далі. Шановні, ну ось і закінчився, точніше йде до завершення наш сьогоднішній продуктивний день. Іду до мішки братішки, несу кавунчик. Зараз будемо розчитуватися за допомогу сьогоднішню. Він допомагав красити. Так що. І так, шановні, 5 ранку. Ми вже практично в кобиляках. І з Захарчиком їдемо на місто. Взяли в мішки прицеп. Трошки підзадулись. Дякую вам. Захарчик, ти хоч підписникам їм сказати? Ми зараз їдемо кавуни продавати. Так? Да? Так. Да. Ось куди? Загрузили. Куди їдемо? І на Полтаву. Так? Да? Так. Да. Тобі з батьком цікаво, так? Да? Да. Прокинувся. А я, якщо чесно, шановні, ще й не лягав. До ранку було дежурство по народному, знаєте, яке там? Охраняємо наш баштан. І от, шановні, нас зустрічають бутенки таким палючим сонцем. Це практично всю дорогу так ми будемо їхати. Сонце нам світитиме прямо в обличчя. Така дорога на Полтаву, а що ж ви хотіли? Тернистий шлях. Їдемо потихесеньку, не спіша. Нам нікуди спішить. Скільки? П'ята. Вже начало шостого, 5.17, здається. Так що, а ми їдемо. Зустрічай, Полтаво! Ми веземо кавунчики з Кобиляцького краю. Їдемо, їдемо на ринок. Захар ховається. Захар. Так, шановні, приїхали ми на мікрорайон Садовий, здається. Бачите, трішки щось залишилось. Кавунчика. Кавун реально смачний. Смачний? Захар сьогодні має сам кавун з'їв, а то й два. Так, допродуємо і їдемо додому. Бо вдома ще дуже-дуже багато роботи. Та хватить. Пісяєшся. Ти вже хоче ти робиш. Бачите, який смачний. Так, а ми працюємо далі. Так, 23.06. Тільки закінчив монтування щиточків. Часом раніше пофарбував, причіп, все в огнях, бачите? Причіп готовий до завтра, до виїзду. Ну да, немає габаритів, немає поворотів. Ну це, я думаю, поправімо, колись вони та й будуть. Працюємо далі. Так, ранок другого дня. Приїхав тоді пізно ввечері, пофарбував причіп, та ви бачили. Поприкручував ці всі нюанси, навіть щитки прикрутив. Загрузився сьогодні зранку і печемо знову. Так, шановні підписнички та усі мого каналу, всім доброго здоров'я. З вами, як завжди, Валерій. Ми їдемо на картопельку, бачите, яким составом. Так, ми приїхали на наше невеличке поле. Так, дідусі з бабусею вже до обід, бачите, самі оцю латочку без нас бабахнули. Залишилось нам. Один, два, три, чотири, п'ять. Сухенькі рів'єри. А це що за сорт? Угу. Кажуть, рожева. Рожевий колір цієї картоплі, але вона ще не спіла.
не дозріла. Так що дивіться, який бур'ян тут був. Йо-моє. Це так можна стати і ногу пробити, не дай Боже. Так. Так. Що у нас далі? По картопельки. Та що, картопля як картопля. Рив'єра. Зараз покажемо, як копатимемо, яка вона. Що значить, опит не проп'єш, да? Дідусь і бабуся поки 10 кущиків, я 2. Дивіться, яка картопля. Ох, яка. Ну, різна є. Середня, велика, маленька. В цілому на цей рік не дуже дощовий. То це ще нормальна картопля. Так що, ні, ну, в липні місяці взагалі жодного дощу не було. Так що, працюємо далі. Ну, буває таке кущ як кущ. Вкопаєш ось одна, дві, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, 14 картоплин. Бува бодрі кущі, а бувають такі кущі і не дуже. Ну що, на фіналочку до нас прийшли наша група підтримки, да? Наші дітки. Що там, Захар? Шо? Я дав гроші, що ти йому давав кавун мені. Да? Да, це мені дали. Це я на школу собираю. Да? Бач, Валерчик колись в довг дав кавун, повірив людині. Людина віддала кошти. Оце молодець, да? Мені... Дядя Вадим, да? Да. Молодець. І тобі дав гроші, так? Так там 100 гривень, 120, скільки там. Ну, дав та дав, молодець. А в мене скільки? Ну, 100. У мене ще 5, 20 і копійки. У мене це. Багатіше. Багатіше? У мене ще 5 і 20 і 20. Що там, принцеска моя? Так. Треба водички попити. Бачите? Переходимо на оцей прекрасний канал і підписуємося на цей чудовий канал. Так, приїхав до Захарчика, Варюші і Марфуші брат, да, Мирончик. І привіз їм гостинця по морозиву, да, Мирончик? А це кому? Оце. Молодець. Ну що, йдемо Марфі давати морожене. Що? О, виліз погулять. Да. Марфушки, давай. Давай їй. На, давай. Ні, не треба, і вона сама з бабушкою тут справиться. За своїм дивись. Ням-ням, давай. Косняшка. Будеш ням-ням? Ну, стаканчик у тебе. Так. Собачки, так? І так, шановні, картопельку бабушка з дідусем перебрали, мінус одна робота в мене ушла. Зараз вам покажу свій проєкт, дороблений вже. Вчора дофарбував вже повністю. Не знаю, правильно було чи ні оцю підлогу низ фарбувати чи ні, зараз показую. Бачите? Наш причіп. Який він має вигляд? Оцю сторону, повторюсь, фарбував в 11 ночі. Щітки з дружиною ставили, прикручували під фонарик. О 12 ночі останній прикрутили оцей. Так, що хочу сказати. Бачите, як він закривається? Все красиво, все цивільно. Все легесенько. Так. Все, отак от. До речі, електрику зробили. Вчора відігнав до дяді Льоні топовий електрик в Кобиляках. Усе робить, тупо все. Красавчик. За годинку часу зробив, зателефонував. Валерчик, приїжджай, забирай. Ну, майстер своєї справи. Все працює, тепер можна безпечно їздить на місто. Ну, місто.
А то я їздив без поворотів. Ну, мені не привикати, в принципі, без всяких габаритів, без поворотів. Я можу в будь-якому місці так їхати, але ж це все безпека. І потрібно слідкувати за безпекою себе і інших. Так. Ну, а в основному це заслуга мого товариша Вовчика. Дай Бог йому здоров'я, скромний парень, який буквально за 2 робочих дні, ну, за цим світлом, світла не було більше, ніж було, і він зробив таку красу. Ось поварив, варив. Та, Вовчик майстер просто. Каже, буде він ще ходити не один десяток літ. Так що, Вовчику, тобі отаку вподобайку особисто від мене. І ви, шановні мої, підтримайте мого товариша Вовчика, скромного хлопця. Накидайте йому коментарів та вподобайок. Від мене товариш нічого не захотів, ніяких коштів брати. Оскільки, каже, ти що, які гроші, ти що? Ну, цього хлопця нічим не удивиш, але ж я від себе все ж таки в нього, ну, кожна робота повинна оплачуватись, правильно? І від чисто від себе хочу йому зробити презент. Зараз вам покажу, що це буде. Ось бачите, шановні, яка скринька для інструментів. Я вчора її вичистив, проти іржі обробив, пофарбував. Бачите, яка краса. Запакуємо її по максимуму і презентуємо. Так що слідкуйте, не перемикайтесь, буде все добре. Вам сподобається, шановні мої, вам сподобається. Так що саме головне, причіп зроблений. І мінус одна робота. Так що тепер можна вже на дальняк. Тут залишилось, звісно, тент і вісь. Вісь в мене така підгулявша, ну, ще поїзде. Ну, а ви не перемикайтесь, слідкуйте, скоро вімкнемось. І так, шановні, як і обіцяв, Вовчику презент уже викрасив, все чітко. Дивіться, так відмикається, раз, ну, хоп. Дивіться, який кейс для інструментів. Мрія любого мужика. Хоп. Бачите, краска, фарба. Так. Дивіться, яка ситуація. Я креативно підійшов до цього подарунку. Дивіться, Вовчик хлопець простий. І його нічим не здивуєш в цілому. І за роботу він нічого не хоче брати. Ну, я думаю, від цього подарунку він не відмовиться. Якщо не захоче за ремонт причіпу брати, в нього недавно було день народження, скажу це за день народження. Так що, отак йому вложимо акуратно. Ага, сюди ні, сюди. Да, вниз. Теж вниз воно видно. Треба чимось перестели. А маленька сюди влізе. Маленька влізе. І сюди. Так що це не тільки для інструментів кейс, а й для таких продуктів. Краса, да? І сюди можна. Лічно. Так що, отакий подарунок, я думаю. А ви напишіть коментар. Да-да, ні-ні. І все буде добре. Так що, працюємо далі. Так, он товариш Вовчик побіг до домцю по газона. Зараз ми його наздоженемо і вручимо йому суперприз. Так що, хлопці, дівчата, торжественно передаю Вовіку презент. Давай.